Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист. У вас працюють журналісти «Фактів АСІТІВІ» та «Вікон СТБ». 4 людини загинули і ще одна поранена на Донеччині внаслідок російських обстрілів сьогодні. Про це повідомляє голова військової адміністрації області Вадим Філашкін. Двоє загиблих – жінка та чоловік похилого віку в Антонівці неподалік Мар'їнки. Ще двох чоловіків рашисти вбили у Михайлівці Новогродівської громади. Місцева влада вкотре закликає жителів прифронтових територій до евакуації, адже загарбники тільки нарощують кількість обстрілів. Нагадаю, напередодні окупанти 20 разів гатили по Донеччині, 12 людей поранені. Уже декілька днів іде масштабна евакуація з 10-кілометрової зони. І працюємо дуже слажено. У нас 4 приймаючі області. Це Рівненська, Полтавська, Черкаська та Закарпатська області. А транзитні хаби зробили завдяки підтримці в Дніпропетровській області. Людей евакуюємо дуже швидко. Місто Суджа в оперативному оточенні. Про це повідомили російські ЗМІ. Ситуація у Курській області від учора розгортається блискавично. За повідомленнями Міноборони країни-агресорки, українські війська прорвали кордон. За даними пропагандистських каналів, до ранку Збройні сили України ввели до Суджанського району ЗО-2 батальйони із бронетехнікою, яку добре прикривають системи ППО. Із прикордонних регіонів розпочали масову евакуацію. Щоправда, місцеві нарікають, що автобусів не вистачає на всіх. Доводиться тікати власним транспортом. Російський диктатор Путін лише через добу провів екстрену нараду із членами уряду. Події в Курській області назвав масштабною провокацією. Українська влада ситуації там не коментує. Цікаво, що згідно з протоколами проросійського тимчасового робітничого селянського уряду, населений пункт Суджа з 29 листопада по 27 грудня 18-го року минулого століття був столицею радянської України. І ще одна цікава інформація. У районі бойових дій на Курщині колись був палац українського гетьмана Івана Мазепи. Допис про це зробили у групі «Українське барокко» на Фейсбуці. Автор пише, що гетьман придбав навколишнє угіддя 1703 року і заснував селища, які були названі за його іменем, по батькові та прізвищем, відповідно, Іванівським, Степанівкою та Мазепівкою. У першому найбільшому господар звів власну резиденцію, звідки керував усіма новими володіннями. Палац запеклого ворога царя Петра Першого Івана Мазепи згорів у 70-х роках 18-го століття, а донині збереглась лише оця будівля з червоної цегли. Ймовірно, це комора. Воєнний стан в Україні продовжено ще на 90 днів, до 9 листопада. Президент Володимир Зеленський сьогодні підписав відповідний закон. Також автоматично продовжено загальну мобілізацію, теж на 3 місяці. Нагадаю, що через повномасштабну російську агресію Верховна Рада України вже в 12-те голосує за продовження воєнного стану та мобілізацію. Уже 13-й інноваційний реабілітаційний центр «Рікавері» відкрили в Луцьку. Це ще один центр національної мережі, яку заснували Віктор та Олена Пінчуки як внесок у допомогу нашим силам оборони. Центр оснастили надсучасним обладнанням. Там працюють мультидисциплінарні команди лікарів. Відділення та палати облаштовані за світовими стандартами інклюзивності. За рік допомогу у відновленні тут можуть отримати тисячі військових. У планах засновників проекту «Рікавері» розширити мережу до щонайменше 18 інноваційних реабілітаційних центрів, де щороку зможуть відновлюватися близько 25 тисяч військових. Національна мережа «Рікавері» розширюється. 13-й інноваційний реабілітаційний центр запрацював у Луцьку. У просторі залі фізичного відновлення зустрічаємо 50-річного Олега. Осколкове поранення плеча він отримав під Торецьком. Апарат сам вимірює кут, наскільки можна людині розпрацювати. На апараті з віртуальною реальністю заняття у формі гри. Медики бачать в цьому максимальний ефект, бо бажання виграти, а відтак правильно виконати вправи, підвищують мотивацію бійців до відновлення. На даний момент пацієнт збирає яблука. Віртуально він дивиться, він бачить те, що ми бачимо на картинці. У центрі є зали для індивідуальних занять, масажу і асистивних технологій, а також кабінети ерготерапії. Тут у нас дуже функціональна кухня для людей, які вже мають якісь обмеження. Ця ергоплита, вона опускається,
вона піднімається. То хлопці вже ж теж є маленькі дітки, і їм же ж треба знати, як під'їхати на кріслі колісному, як взяти дитинку, покласти. Тобто це все вже функціонально, щоб вони приїхали додому і вони вже могли жити. Технологічне обладнання дозволяє мультидисциплінарній команді щороку надавати допомогу понад 1500 військових, повертаючи їх до життя. Це і є головна мета мережі рікаверів. Ми з дружиною спочатку десь в березні 22-го року вирішили, що щось треба робити в плані реабілітації. І от ми розбудовуємо цю мережу тільки тому, що ми всі хочемо приймати участь в війні. І от це один з напрямків. І вам величезна подяка. Оце від мене, від дружини, від моєї родини. Вам величезна подяка. І ми хотіли, щоб зробити щось таке, щоб вам було легше, ну, відновлюватись. Бо ви наші герої. Центр міжнародного рівня технологічності та інклюзивності створили коштом проєкту на базі однієї з лікарень. Безоплатно відновитися тут зможуть одночасно 50 військових. Це був повний демонтаж, повна заміна всіх комунікацій, електромереж і створення, як бачите, яких умов. Для нас це хороша можливість отримувати досвід в навчанні, який пропонують нам так само працівники фонду. Для того, щоб всі відчули, що це один з найкращих реабілітаційних центрів. Проєкт рікавери – приклад успішного партнерства приватного сектору і держави. Серед пріоритетів – постійне навчання лікарів мережі. Я коли спілкувався зараз з командою лікарів тут, я так окремо спілкувалися з ними, я говорю, дивіться, я ненавижу слово «спонсор». Ми не спонсор, ми партнери тут. І один із таких основних напрямків в нашому партнерстві – ми відповідаємо за навчання. От до перемоги будемо все більше і більше організовувати семінарів, навчання. Це ваш фронт, це ваша відповідальність перед хлопцями. Лікарі сприймають роботу в цих центрах з нашими героями і героїнями, як їхню участь в війні. На сьогодні 2000 медичних фахівців уже взяли участь у 60 різноманітних семінарах, воркшопах, обмінах досвідом, зокрема в Латвії та США. Більшість запитів пацієнтів – це повернутися до звичного їм життя, наскільки це реально в кожному конкретному випадку. Стараємося ставити реальні цілі і прямуємо до них. Реабілітацію в новому центрі розпочинає Ігор з Київщини. У поліцейсько-штурмової бригади «Людь» днями народився син, і це лише додає йому наснаги до відновлення. Впевнений, медики допоможуть йому швидше повернутися в стрій. Говорять, що поліцейські не воюють, але це не так. Я просто пішов туди, щоб стримати там ворога, щоб моя сім'я тут була в безпеці. Ось його палата, продумано все до дрібниць, враховані вимоги безбар'єрності, широкі двері без порогів, просторі санітарні кімнати, душові з сидіннями, поручні в коридорах. І ми всі дійсно захисники України, ми дійсно дякуємо таким людям, які допомагають нам. Дуже-дуже шанобливо до нас і дуже трепетно відносяться. Засновник мережі зізнається, центр вийшов навіть кращим, ніж очікували. Я був дуже вражений, тут такий простір, ну, дуже світло, тут ну, потрясно. І з любов'ю зробили це, і хлопці відчувають. Я спілкувався з ними, і вони відчувають, як суспільство. Вдячно їм. Це дуже важливо. Бійці теж вирішили подякувати за можливість відновити здоров'я в таких умовах після тяжких боїв. І вручили засновникам національної мережі синьо-жовтий стяг зі своїми підписами. Від імені всіх наших захисників України ми хочемо висловити вам щиру подяку. Вам та вашій родині за такий вагомий внесок, за такий чудовий реабілітаційний центр, який допомагає нам повернутися у звичайне життя. Всі тримаємо оборону і завжди будемо тримати, щоб наш народ жив в лагоді і в мирі. Дякуємо вам велике. Для мене велике. Спасибі. Окрім Луцька, інноваційні реабілітаційні центри рікавері виходжують і повертають до життя військових у Києві, Львові, Рівному, Вінниці, Черкасах, Полтаві, Хмельницькому. В Одесі діє вже два заклади, три на Дніпровщині. Загалом у центрах національної мережі допомогу отримали вже 13 тисяч пацієнтів. У планах засновників рекавері Віктора та Олени Пінчуків розширити мережу щонайменше до 18 інноваційних центрів, де щороку зможуть відновлюватися до 25 тисяч військових. Слава Україні! Героям слава! Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV. Єдині новини.
Японські деталі є в російських кабах, які стирають українське прикордоння та позиції українських військ. На це звертає увагу ресурс «Інформнапалм» та громадський активіст Вадим Лабас. І додає, зламати цей ланцюг із виробництва реально. За місяць Росія виготовляє 4 тисячі кабів. Наступного місяця їхня кількість зросте до 6 тисяч. Важливий елемент у складі кабів – сервопривід, який забезпечує вільний політ бомби. На цих фото один із таких, і він китайського виробництва. Рік тому це постачання прикрили, але тепер відновили через фірми-прокладки. Найважливіше те, що одна із запчастин цього китайського механізму виготовлена взагалі в Таїланді компанію NMB, яка належить великій японській корпорації. Ціна контракту, приміром, на рік приблизно 500 тисяч доларів. Експерти припускають, що Японія, можливо, і не знає про те, куди зрештою йдуть ці деталі, та звертають на це увагу посольства Японії в Україні. Адже логіка проста – не буде цієї деталі, не буде каба. Так, Росія зможе знайти заміну, але на це знадобляться місяці, а це багато важить в умовах війни. Російська окупаційна влада розгромила та пограбувала те, що українські християнські громади вибудовували 30 років, розповідали в Конгресі США свідки у справі релігійних переслідувань на окупованих територіях. Провідним свідком став український пастор і капелан-волонтер Марк Сергєєв із Мелітополя. Він розповів американським законодавцям про те, що відбувається з протестантськими громадами в окупованій Україні на слуханнях Гельсінської комісії. З Марком та іншими учасниками слухань спілкувалася Наталя Чурікова. До війни протестантський пастор у п'ятому поколінні Марк Сергєєв проповідував та молився зі сотнями молодих людей у Мелітополі Запорізької області. Батьки будували церкву. Одна із самих таких великих церков, не побоюсь сказати, на півдні України і переважно Запорізької області. Тут у нас в піку було 1500 людей, 400 дітей кожної неділі збиралося. Велика недільна школа. Останні роки я був молодіжним пастором і служив молоді. Отак, кожну суботу мене збиралося служіння для молоді, для підлітків. От. І війна почалася для мелітопольців в перший день. Серед перших, до кого прийшла окупаційна влада у Мелітополі, вже на початку березня 2022 року були лідери християнських громад. Вони витягли мене на вулицю, кинули на бетон. Я так пролежав десь майже 30 хвилин. Старшого сина мого вони збудили прямо автоматом в лице. Скільки йому років? Йому було на той момент 9 років. Взяли мого тата, взяли мого брата, багато служителів з нашої церкви. І у нас була така дуже серйозна розмова. На той момент багатотисячні мітинги проходили в Мелітополі. Я пам'ятаю, десь я рахував з хлопцями, десь біля 7-6 тисяч людей вийшло в один день, лягали під танки українці прямо в центрі Мелітополя, намагалися кричати «Ідіть додому». І вони чомусь вважали, що це саме протестанти почали. І татові моєму винесли такий, сказали, ти повинен їх зупинити. Тато каже, як я можу зупинити? Це звичайні вільні українці, вони люблять свою країну, тому не виходять. За словами Сергєєва, зі 44 протестантських церков у Мелітополі не залишилося жодної. Поділитися своєю історією з американськими законодавцями українського пастора запросили на спеціальні слухання Гельсінської комісії у Конгресі США. Вони відібрали будівлю церкви, перед нею був великий 12-метровий хрест. Вони зрізали його і поставили там російський прапор. Нашу церкву вони використовують як концертний зал для своїх військових концертів. Дослідниця релігійних питань Університету штату Пенсильванія, професорка Кетрін Венер, каже, що російська влада на окупованих територіях особливо нещадно переслідує євангелістів. Переслідування євангелістів на окупованих територіях є особливо жорстокими, тому що релігійний плюралізм в Україні, який дозволяв процвітати протестантським громадам, суперечить ідеології «руского міра», що приходить з російською владою. Сенатор-республіканець Роджер Вікер зі штату Міссісіпі наголосив, що українських євангелістів переслідують не лише за віру. Їх також звинувачують у тому, що вони є американські агенти.
Володимир Путін грає за своїми правилами. Всередині Росії він поширює брехню, що євангелісти – політичний інструмент США. А назовні він стверджує, що це Україна переслідує вірян. І, як сказали сьогодні свідки, йому вдалося переконати у цьому деякі вагомі і помітні голоси в Америці. Дедалі більше українських пасторів відвідують протестантські громади Америки і розповідають з перших вуст про ситуацію в Україні. Наталія Чурікова, Костянтин Голубчик, Максим Шульга, «Голос Америки». Наразі це все, але марафон триває. Наступний випуск новин уже о 17:00. Обов'язково подивіться. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.